Рівно 4 роки тому на посаду голови Дніпро-ОДА був призначений Валентин Резніченко. За 4 роки в громадах області реалізували майже 2000 проєктів розвитку. Акцент у розвитку інфраструктури регіону на соціальній сфері. В області відремонтували понад 500 доріг. Пріоритет надали автошляхам біля шкіл, дитсадків та лікарень. Окремо посадовці виділяють побудовану магістраль Дніпро-Запоріжжя. Звели і сучасний шляхопровід на об'їзні навколо Дніпра. Ми в місті Сукоравтодора, іноді і в місті нього, капітально відремонтували трасу Дніпро-Запоріжжя. Це дуже важливо, тому що Сукоравтодор любить ремонтувати кусками. Ми любимо ремонтувати дорогами. Ми могли б називати вам метри квадратні, дециметри квадратні, кілометри, ми називаємо кількість дорог. Тому що ми впевнені, що якщо дорога ремонтується, вона повинна бути відремонтована от і до. Команда обласної держадміністрації втілення багатьох програм називає перезавантаженням Дніпропетровщини. Як найяскравіше, Перший приклад перевтілення регіону приводять модернізовані садки та школи в області. 6 тисяч міст в дополнительних дитячих садах створено за 4 роки. На 1 января 2015 року черга створювала 10 тисяч міст. За ближайші 2 роки черга буде ліквідована повністю. Енергонезалежність – спільна ознака всіх інфраструктурних проєктів, які реалізують в області. Створили 35 сонячних електростанцій. Найбільша з них – у Нікопольському районі. Вона третя за потужністю в Європі. 750 тисяч панелей виробляють 200 мегаватт. Три города Марганец, Покров, Никополь в 2016 году полностью ушли с центрального теплоснабжения, перестали платить долги перед Нафтогазом, перестали субсидировать наглухо убыточные коммунальные предприятия. В домах стало тепло, переход осуществлялся за счет инвесторов, а за счет инвесторов менялись теплотрассы и укреплялась электрика. За 4 роки в області збудували і реконструювали 36 медзакладів. Обласним коштом оновили педіатрію та звели з нуля надсучасну хірургію в Центрі матері та дитини імені професора Руднєва у Дніпрі. Наразі там є сучасний реабілітаційний центр з басейном та нове обладнання. Загалом для лікарень регіону придбали майже 400 одиниць сучасного устаткування – аніографів, томографів, апаратів штучної вентиляції легенів. Расходы на строительство новой инфраструктуры за 4 года выросли в 14 раз. Не на 10%, не на 2%, не на 20%, а в 14 раз. Також посадовці згадують про реалізацію понад 60 масштабних екопроєктів. Після розчищення стали повноводними 16 річок області, а ще створили нові місця відпочинку. Осучаснені парки вже мають мешканці Покрова, Кам'янського та Марганця. Оновили центральну площу в Новомосковську. У Дніпрі відкрили перший в Україні інклюзивний парк. Вперше доступ до яскравих гойдалок і захоплюючих квестів мають і діти з інвалідністю. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.